Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами продовжуємо програму Всеукраїнської інтернет-конференції «Нові підходи у викладанні предметів природничого циклу». І я дуже радий, що в такому насиченому, дуже цікавому ряді доповіді є сьогодні і мої невеличкі 5 копійок. Можливо, мені буде те, що незручно, тому що стан здоров'я трошечки мене підвів. Але я сподіваюся, що все буде добре. І ми з вами сьогодні поговоримо про природничу наукову грамотність. Як відомо, якщо ви вже не вперше на наших вебінарах, я доволі постійний спікер освітнього проєкту на урок. І в нас є цілий цикл вебінарів і майстер-класів про природничу наукову грамотність, які є доповненням і розширенням дистанційного курсу про міжнародне порівняльне дослідження ПІЗА, з яким можна ознайомитися на цьому проєкті і отримати сертифікат підвищення кваліфікації. Тож я думаю, що ця система, яку ми тут вибудовуємо протягом попереднього і цього років, вона буде вам доволі корисною, цікавою, і ви деякі важливі моменти для себе візьмете. Сьогодні ми з вами збираємося говорити трошечки про не дуже популярні речі. Принаймні, ви їх послухаєте від мене і, можливо, зголоситеся зі мною, що та непопулярна думка, яку я сьогодні висловлю, вона все ж має право на життя. В нас є така особливість, хоча зрозуміло, що менталітет є не науковим поняттям, він є таким собі зручним терміном, який не має наукового наповнення, але в нашому званому менталітеті є особливість дещо принижувати те, що створено в нас, і вважати, що у нас, ну що в нас може бути хорошого, не ту країну назвали Нікарагу і так далі. Тож є в нас таке трошечки самоприниження в ставленні до того, що відбувається. Ми сьогодні з вами поговоримо на початку про те, як міжнародне порівняльне дослідження ПІЗА, в якому Україна вперше взяла участь, і оновлені держстандарти базової середньої освіти, а зараз відбувається робота над стандартом профільної освіти. І саме через те, що це для мене актуалізовано, мені хочеться поділитися з вами деякими думками щодо того, наскільки близькі є результати і ідеї порівняльного дослідження ПІЗА з тим, що зараз впроваджується в українську освіту, ну, принаймні на пілотах 5 класу, знаємо природу або буде довкілля ще. І на цих інтегрованих курсах зреалізовано значні наробки, які наближають нас до, сподіваюсь, хороших результатів в наступних ітераціях міжнародного дослідження ПІЗА, і ми не будемо знову, як 18-го року, рвати на собі все, що можна, і казати, ми сіли далеко не перше місце. Зрозуміло, що не перше. І так далі. Тож перший в нас момент, взагалі-то, що таке є природнича наукова грамотність і чим відрізняються формулювання, які ми бачимо в міжнародних дослідженнях і бачимо в наших документах. А далі, як формувати, як оцінювати, власно кажучи, ці два елементи нашого пункту плану, буде трошечки приплітатися і, щоб ми строго йшли за нашим планом, такого, на жаль, не вийде. Але ми обіцяли поговорити сьогодні про ресурси, от в мене якраз буде ця неочікувана доволі думка про те, що державний документ, затверджений на високому рівні для пересічного вчителя, є дуже важливим ресурсом. І знов-таки, порівнявши з ще одним іноземним документом, цього разу вже американським, ми подивимося, як можна його зручно використати. Наприклад, якщо в нас є потреба в атестації цього року, нам треба показати, як ми працюємо над втіленням модельних навчальних програм і держстандарту в цілому, це дуже легко, можна буде зробити за рахунок деяких напрацювань
колег з інших країн, по які сьогодні йдуть далі. Як відомо вже, міжнародне порівняльне дослідження PISA проводиться міжнародним консорціумом, і воно призначене для порівняння систем освіти цілих країн. Воно не призначене для того, щоб оцінити конкретного учня, конкретного студента, чим воно принципово відрізняється від, наприклад, зовнішнього незалежного оцінювання, де має сенс результат конкретного учня. В ньому має сенс результат сукупності, тієї сукупності учнів з певної країни, ще певним чином розподілених по групах в залежності від того, де вони живуть, в містах великих чи маленьких і так далі. І це міжнародне порівняльне дослідження, яке проводиться вже не один рік, вже навіть не одне десятиліття, воно для нас є свого роду орієнтиром в напрямку того, як розвиватиметься освіта далі, що буде цікавим, що буде важливим найближчими роками. І одним з трьох базових наріжних каменів цього порівняльного дослідження є природнича наукова грамотність, так само як китайська і математична грамотність. А ми з вами пам'ятаємо вже з попередніх розмов, що вони поступово змінюються у фокусі, раз на три роки відбувається дослідження, відповідно раз на три роки змінюється фокус. Попередній фокус 18-го року був на читацький, наступний 22-го через пандемію перенесли з 21-го на 22-й буде математична, і наступна 25-го року, якщо все буде добре, буде знов природнича наукова грамотність. Ми з вами бачимо, що природнича наукова грамотність – це спроможність займатися питаннями, пов'язаними з наукою, тобто використовувати напрацювання науки в повсякденному житті. Коменти консорціуму підкреслюють, що йдеться не про дітей, які обирають собі наукове майбутнє, йдеться про пересічного громадянина, який має отримати після закінчення основної школи чи старшої школи, дослідження проводиться на 15-річних, тож після основної школи, мають мати такий багаж, який дозволить їм використати напрацьовані вміння, напрацьовані інструменти, які в них є, для того, щоб в повсякденному житті використовувати, розв'язувати проблеми, використовуючи наукові методи, наукові підходи. Ми знаємо вже, що опис таких завдань, класифікаційні ознаки завдань, вони доволі великі, і там воно спирається на знання, як суто предметно-наукові знання, так і знання про те, як працює наука, як працює наука взагалі, як працюють природничі науки, в яких контекстах можуть бути розроблені ці завдання. І, власно кажучи, хоч дослідження не вимірює ставлення, але ставлення там вимірюється окремими додатковими бланками запитань. Але це важливий складник, який впливає на те, наскільки сформованими є компетентності учнів у природничій науковій галузі. І компетентності ці складаються з трьох основних блоків. Пояснювати явище науково, оцінювати, розробляти наукові дослідження, інтерпретувати дані і докази науку. Скажете ви, коли учневі, крім ситуації урочної, виокремленої в побуті, може і спасти на думку розробляти наукові дослідження? Між іншим, доволі часто. Я не хочу казати, що я там сам особисто це вже добре використовую, але дійсно спробувати, коли хтось стверджує, що він от каже, що оцей шоколад, наприклад, або оця мінеральна вода, вона хороша, а решта, вони зовсім погані. А от давайте ми організуємо для нього швидесенько повільне сліпе плацебо-контрольоване дослідження. Візьмемо його улюблений шоколад, другий шоколад стандартизований, за іншими ознаками, що він має бути теж, наприклад, не пористий, а суцільний, має бути такий самий гіркий, має бути такий самий в плитках, як і його улюблений. Хтось інший поламає їх на шматочки, розкладе, принесе нашому експерту з шоколаду, хай він з зав'язаними очима чи не
навіть просто не знаючи під номерами, спробує різні шматочки і скаже, розпізнав він свій улюблений від інших чи ні. Це і є найпростіший спосіб використання наукового дослідження в ситуації, коли доволі часто людина використовує наукову аргументацію, нібито наукову, для пояснення суто побутових речей без достатнього для цього підстав. В майбутньому, можливо, ставлення до науки в цілому і наукових досліджень, зокрема, буде змінено саме на ось таку активну позицію в науковому дослідженні. Саме готовність взяти участь і розробити навіть для повсякденної, найбутовішої ситуації невеличке наукове дослідження. Його здизайнувати, провести і інтерпретувати дані, докази, які ми отримали. Бо якщо в нас є певна сукупність виборів правильних чи неправильних у тому досліді з шоколадом, ми маємо все ж таки застосувати математичний інструментарій і сказати, чи справді за цими даними ми можемо стверджувати, що він розпізнав, або ні. Тож є цікаві моменти. Звісно, специфіка дослідження PISA якраз є в тому, що воно організовано у вигляді серії завдань, які мають стосунок до життя конкретної людини. Вони певним чином відносяться або до особистісного життя власного, або до життя громади, або до життя людства в цілому. Ну, взагалі-то нас запитання про планету в цілому нас нібито не є такими вже дикими і новими. А от на рівні громад, на локальному аспекті, треба інколи зосередитися і з цим працювати. І, зазвичай, такі завдання побудовані в контекстній ситуації, в контекстній формі. Є доволі докладний опис ситуації, в якій знаходиться той чи інший учень-учениця або декілька учнів-учениць. Є якісь ситуації, які вони досліджуються в цьому контексті і так далі. Саме тому в дослідженні PISA не виникає таких от дивних проблеми, які зазвичай дошкуляють учням в традиційних наших предметах. Коли математична задача або передніше наукова задача дає результат, який повсякденним життям не корелює аж ніяк. Наприклад, ми там спостерігаємо однією математичною задачею, яку я нещодавно читав, спостерігаємо за проблемою, в якого аварія, він і в нас є катер, який рухається зі швидкістю 12 помножено на корінь з 3 кілометрів на годину. Ми коли-небудь бачили катер, який рухається зі швидкістю кілометрів на годину, помножений на корінь з 3. Тож тут є такі моменти, які дійсно дуже важко вчителям, авторам завдань, авторам розробок пояснити, що є повсякденне життя з його традицією. Ми, коли створюємо завдання для контекстного вирішення, вони якраз мають спиратися на реальні речі. Тому що ми вимірюємо час в цих одиницях. Ми не вимірюємо, хоча б могли б, не дуже складно вже. І так далі. Щоб в нас не виникало такої дивної ситуації, що з нами все так, у нас немає дивних результатів. Це ще один з елементів важливих математичної грамотності, інтерпретація даних, но він є теж складником природничої науки. І от якраз ми прийшли до трьох основних складових, трьох основних груп компетентностей у природничої науковій грамотності. Пояснювати явище науково, оцінювати, розробляти наукове дослідження, інтерпретувати дані і докази науково. І ми з вами бачимо, що якщо перша частина пояснювати явище науково, вона хоч і спирається на вивчені наукові знання, їх треба згадати, застосувати, використати з закономірності, але воно вже одразу вже додає сюди і елементи, пов'язані з прогнозами та з аналізом, елементи з гіпотезами, які пояснюють, що ми бачимо. А гіпотеза, вона завжди потребує подальшої перевірки. Суть особливість гіпотезу, якими хто дивиться дитячі мультики від динозавріка Бадді, мав вже почути, що гіпотеза – це твердження, яке можна перевірити.
і так далі. Оцінювати і розробляти наукове дослідження – це, так би мовити, процедурний складник наукового знання, саме знання про процедури дослідження. Чому дослідження мають бути стандартизованими? Чому треба, щоб в деяких випадках вони були осліпленими? Тобто дослідник сам не знав, яку групу він досліджує, контрольну чи експериментальну, чи якого об'єкт, з якої групи досліджує. Що, як можна проаналізувати, описати, оцінити дані, які отримані в результаті, чи вони надійні? Ну і інтерпретація, найбільш знов таки складна для нас з вами частина цієї компетентності, пов'язана з тим, що зазвичай наші задачі математичні, як наслідок, біологічні, хімічні, фізичні, вони не передбачали інтерпретацію. Отримали цифру, отримали результат. От і чудово. Має він сенс чи не має сенсу? Це вже, так би мовити, інше запитання. От тут якраз з'являється ще один важливий момент – вміння представити, інтерпретувати результати, які отримано, розпізнати, чи все правильно зроблено. І заодно воно підтягує компетентності, пов'язані з критичним мисленням. Коли ми чуємо або читаємо науковий текст, або читаємо інший текст, або чуємо інший текст, ми вже можемо автоматично майже розпізнавати, де доказ або науковий факт, де припущення, а де є оціночне судження. І це суттєвий момент, який для нас з вами є важливим елементом того ж самого критичного мислення. Знов таки, що в нас з того, що ми чуємо, дійсно ґрунтується на доказах, а що просто на якихось інших міркуваннях чи інших концепціях, конструкціях, так інколи навіть не наукових. Ми з вами бачимо, які зараз великі дискусії точаться навколо тих самих даних, отриманих, наприклад, з нового етапу розвитку пандемії в Ізраїлі після доволі масивного щеплення, як ті самі дані і докази інтерпретують прихильники, супротивники вакцинації доволі пізно. Тут є цікавий момент, хоча він з наукового боку є дещо парадоксальним, тут він теж відпрацьовує. Ми з вами так докладно розглянули цей момент саме тому, що на наступному слайді в нас винесено держстандарт вміння і ставлення учнів природничої освітньої галузі. Наші самі улюблені додатки 9.10 держстандарту, де якраз розписано було те, що потім автори модельних навчальних програм взяли у свої програми, але через те, що вони його взяли, нарізали на шматочки і поприклеювали до конкретних тем, воно трошки загубило ту архітектурну конструкцію, ту стройність, за якою воно було побудовано, через що хочеться знов-таки її трошки відновити і який спосіб спробувати, щоб ви до цього поставилися з більшою увагою, принаймні. І ми з вами бачимо, що тут є те ж саме, що ми бачили на попередньому слайді. Дослідницькі вміння створювати, проводити наукові дослідження, вміння інтерпретувати, використовувати наукові знання для розв'язання проблем, вміння проводити самі дослідження, здійснювати вимірювання, і вміння ці дослідження певним чином обговорювати, формувати на базі цих досліджень певне емоційне ціннісне сприйняття і природи, і науки в тому числі. Ну і знов таки ми бачимо тут саме критичне оцінювання здобутків. Тож, ми можемо тут побачити, що значним чином вміння і ставлення, які формуються в нашій галузі, вони наближені до того, що магістрально бачить, як важливе міжнародне порівняльне дослідження. І тут якраз архітектурна конструкція, яку варто згадати, вона якраз і показує, що природнича освітня галузь, вона ґрунтується на чотирьох основних блоках. Знання світу природи засобами наукового дослідження, тобто якраз і є дизайн організація наукового дослідження, тобто процедурне знання за термінологією ПІЗА.
опрацювання, систематизація представлення інформації природничого змісту. Третій, так би мовити, якщо звернути оці розлоги формування, це класифікація. Значна частина природничих наук, вона наука, це основним об'єктом і основним способом діяльності є класифікація. Якщо фізика – це, наприклад, наука про вимірювання переважно, то, наприклад, біологія – це значну частину своєї долі наука про класифікації. Хімія таким значною мірою також. І розвиток наукового мислення, четвертий, він відрізняється від першого тим, що там не просто наукове мислення саме по собі, а наукове мислення, яке пов'язане до розв'язання проблем, життєвих проблем, проблем природничого змісту. Саме те, про що ми з вами говорили, кажучи про контекстну форму завдання. Тобто, то, як можна використовувати у житті ті конструкції. Ну, тут ми з вами зараз швидесенько згадаємо основні моменти, що включає в себе кожен із чотирьох блоків. Знання світу природи якраз і включає основні етапи наукового дослідження. Учень або учениця виявляє проблеми, які лежать в основі дослідження, формулює мету завдання, планує дослідження, його здійснює, досліджує щось, аналізує результати і намагається подивитися на себе потім. Що в ньому самому змінилося, в ній самі змінилося, що нового вона в себе отримала за рахунок цієї дослідницької діяльності. Є красиве слово «рефлексія». Коли ми говоримо про інформацію, ми тут говоримо про два основних складники – пошук інформації і її представлення. І от з представленням якраз ми трошки пізніше зараз, щас, трошки докладніше будуємо все це дерево навіть до верхніх листочків. Там, де ми говоримо про класифікації, тут якраз чіткою є виділені основні елементи. Усвідомлює, класифікує, виявляє взаємозв'язки, враховує їх і усвідомлює цінність природничих наук. Це якраз елемент ставлення, який тут є. І четверте – розв'язання проблем. Основною, як не дивно, знов-таки ми повертаємося до того, першим пунктом тут є вміння розрізняти наукове і ненаукове мислення. Справа в тому, що та ж сама пандемія суттєво загострила це питання. І ми, хоча й не бачимо таких яро антинаукових якихось виступів, врачів не спалюють на кострах, не громять центри вакцинації і так далі. Але ми бачимо знов великий підйом ненаукового або антинаукового мислення, яке робить вигляд, що воно теж нібито наукове, що воно теж на щось спирається, що це не просто я антивакцинатор і все. А є ж он той імунолог, який щось там перед сном сказав таке в такому-то Фейсбуці і так далі. Тож цей момент розрізняти наукове і ненаукове мислення, він справді є важливим зараз. Може, навіть як ніколи до цього. Тому що він загострився останнім часом. Ну і далі чотири пункти, вони пов'язані з розв'язанням проблеми самостійно або в співпраці з іншими. Розуміти проблему, усвідомити її, спробувати її розв'язати, принаймні побудувати підходи до розв'язання, працювати в групі над цим разом, тобто узгодити свою поведінку з іншими і оцінити потім діяльність свою і діяльність групи, що могло бути краще. Ну от як ми з вами і говорили, зараз спробуємо, як і показували, піднятися чи опуститися по цьому дереву і подивитися, наприклад, представлення інформації в різних формах. Ми з вами знаємо, що на рівні основної школи наш стандарт побудований у вигляді поступу. Частина розроблена для 5-6 класів, частина більш глибока для 7-9 класів. І от якщо цей пункт представлення інформації, ну, я, знов-таки, стабільний оборот самостійно або з допомогою вчителя чи інших осіб, ми його замінили далі на два слиши, щоб не загромоджувати текст на екрані. Він описує явище, формулює описи явищ. Взагалі, от,
не знаю, як в інших предметах, а от в біології опис є чи не найбільш складною інтегративною діяльністю, яка показує значні елементи сформованість багатьох елементів наукового мислення студента або учня. Представляє інформацію в різних формах і створює той чи інший спосіб презентацію здобутої інформації, в тому числі застосуванням того, що ми з вами зараз дивимося, цифрових гаджетів. В 9 класі, в верхній частині основної школи, ці основні елементи, вони теж представлені, але в трошечки розгорнутому, розширеному вигляді. І там вже є більш докладна робота з інформацією і представлення, в тому числі в символьній формі, в моделях, і вміння працювати. От цей елемент, пов'язуючи з реальними об'єктами та явищами, є якраз елемент усвідомлення того, що таке моделі, чим вона відрізняється від реального явища, від прототипу. Що там збережено, що спрощено, будь-яка модель за визначенням, вона є простішою порівняно з самим явищем, об'єктом або процесом, який моделює. І тому робота з моделями, яка входить саме сюди, в, ну не тільки сюди, але тут воно дуже доречне, є якраз важливим елементом в формуванні природничо-наукової грамотності наших школярів. Ми вже говорили, що такий аналіз даних за моделями, він починається з фіксації даних, коли за явищем або за його моделлю ми фіксуємо якісь зміни в поведінці системи або об'єкта в залежності від тих чи інших умов, а далі ми досліджуємо, там об'єктам буде шкода, ми досліджуємо, як відбуваються зміни в моделі. Якщо ми переберемо один з якихось елементів цієї моделі, або переберемо одну із стрілочок, які пов'язують між собою такі елементи, що треба зробити, щоб модель перестала працювати, вийшла з більш-менш врівноваженого стану, або навпаки, за яких умов вона буде найбільш ефективно працювати, найбільш вдалим способом реалізації і об'єктом такого дослідження є інтерактивні параметричні моделі. І їм був присвячений наш один вебінар, який був наприкінці серпня. Я раджу вам знайти на платформі Наурок цей вебінар, передивитися. А в жовтні ми вже зробимо ще один вебінар, де більш докладно, це буде такий майстер-клас взагалі, покроково подивимося, як можна на декількох платформах створювати такі інтерактивні моделі. Крім того, у вас сьогодні ще о 6-й годині буде ще одна доповідь на конференції, теж присвячена інтерактивним моделям. Я сподіваюся, там теж буде цікаво і дуже корисно. Не перемикайтеся, як зараз кажуть. Для об'єктів дослідження можна брати і готові інтерактивні моделі. Зараз є ЮНІСЕФівський проєкт для України, в якому ці моделі теж розміщені, з ними можна працювати, там розміщено розробки для роботи з цими моделями. В вихідно ці моделі були на сайті університету Колорадо, зараз це вже окремий продукт, який живе своїм власним життям, і значна його частина українізована. Ми колись наводили цей приклад традиційної моделі про рослини, зайчиків та вовчків, які ними харчуються. І якраз ця модель є таким хорошим об'єктом для того, щоб подивитися, що буде, якщо взагалі не додавати вовчків. Що буде, якщо їжу зробити незвичайною, більш жорсткою. Що буде, якщо її обмежити або взагалі прибрати. Модель така доволі складна, вона дозволяє досліджувати навіть генетичні характеристики влітку і взимку. Але можна спростити цю модель для того, щоб досліджувати щось простіше. І фіксувати дані, і їх аналізувати, і намагатися вивести модель із більш-менш врівноваженого стану, в, щоб вона дійсно провести той самий краш-тест. Або навпаки спробувати досягти найбільшої популяції зайців, яка тут може на цьому прямокутничку вирости. Або, якщо ми готові уважно дивитися во всі боки, ми живемо в реальному світі, який теж є цифризованим.
є діджиталізованим, у нас є, ми залишаємо цифровий слід всюди, де ходимо. В деяких місцях нам взагалі цей цифровий слід є просто основним, з чим ми працюємо. Заради чого ми туди взагалі ходимо? Цей тренажер в одному зі спортивних клубів якраз є, чому я кажу, що ми заради цього сюди ходимо, тому що коли ти ходиш на цьому тренажері, збільшуєш кут нахилу, збільшуєш швидкість, дивишся пульс, дивишся, скільки калорій пройшов, в тебе таке відчуття повного контролю, яке в повсякденному житті вчителі 10 учнями, або вдома ніколи досягти неможливо. От контролюєш усе. Якщо ти це контролюєш, якщо ти знімаєш ці дані, можеш на їх основі, на базі реальної ситуації, побудувати хороше компетентно орієнтоване завдання. Є ось наші результати. Ми там і ходили з таким-то кутом нахилу, стільки-то пройшли, з такою-то швидкістю. Дивимося, на якому з етапі ми витратили найбільше енергії. Це робота з даними, інтерпретація даних, чи воно має сенс. Це якраз ті моменти, на які варто звертати увагу, коли ми з вами говоримо про вміння аналізувати дані. В деяких випадках важливо приходити від абстрактної моделі, навіть спрощеної, навіть карикатурної, до наближених розрахунків. Бо це, знов-таки, є один із моментів, який може дати нам перевагу в ситуації, коли штучний інтелект, який в нас виграє за замовчуванням, інколи, принаймні так було за одним з романів Станіслава Лема, де людина обіграла суперкомп'ютер, ну, вона показала, що суперкомп'ютер видає людям не зовсім правдиву інформацію, саме за рахунок того, що мала здійснити наближення розрахунків. Не дуже точні, але такі, які показували порядок. І саме за порядком величин вона сказала, ні, комп'ютер, щось ти тут неправильно видаєш результат. Тож, вміння переходити до наближених якихось результатів, не рахувати до 18-го знаку після коми, розуміти, яка межа точності є найбільш правильною. Це теж один з елементів нашого знання. Про компетентно орієнтовані завдання, які ми тут з вами щойно згадали, ми якраз і говорили вже неодноразово, зараз не є, це не є нашою основною темою. Так, дійсно, воно має мати певну тесну орієнтацію, той самий ситуаційний штук. Він може бути більш явний або менш явний. Ми маємо в цьому завданні або модель, або експеримент, або реальний, або уявний. І далі ми працюємо з цим експериментом, з цими даними, так як ми з вами це бачили на попередніх слайдах. І отут я хочу, знов таки, маючи на увазі, що ми з вами говорили про держстандарт, нагадати і показати ще один улюблений. Я вже давно, звісно, майже з 12-го року, як за часів президентства Барака Обами, Сполучені Штати провели масштабну реформу своєї освіти, і в них був новий стандарт викладання природничої освіти, нове покоління стандартів. Не дивно і цілком зрозуміло, чому на лого цього стандарту показана ленна стрічка Мьобіуса з трьох складників. Ви бачите, з синього, помаранчевого і зеленого. Тому що дійсно стандарт складається з трьох основних елементів. З практик, базових ідей дисциплін, скрізних концепцій. Базові ідеї дисциплін – це те, що ми з вами маємо за зміст предметів. Наскрізні концепції – це те, що дійсно є спільним для всіх природничих наук. Ми з вами бачимо, що значна частина цих моментів, ті, хто почали пілотувати 5-6 клас, бачить, що там є якраз ті елементи системи і моделі систем, певні елементи зв'язків структури і функції, трохи пізніше підуть причини і наслідки. Тобто такі елементи теж в нас, вони нормально, як саме наскрізні концепції. Вони і проходять в інтегрованих курсах. І є практики природничих наук і інженерії, Science and Engineering Practices, які в програмі теж відображені. Отака програма, яка розбудована від кіндергардена до хай-скул, вона на кожну тему має розкладку, що там має бути з основних ідей предметних, що там має бути з практики. Ви бачите, практики теж ліворуч, в першому стовпчику. Практики є важливим елементом роботи. Від практик іде розбудова іншого. І є наскрізні концепції, про які обговорюються.
І далі, коли вчителі почали з цим працювати, от якраз на цьому слайді наведено 8 основних груп практик природничих наук. Ми знову бачимо, до речі, всіх наших знайомих. Ставити запитання, визначати проблеми. Планувати, проводити дослідження, аналізувати, інтерпретувати дані, застосовувати математику обчислення комп'ютера, будувати пояснення спеціально виокремленого окремо в окрему ділянку, використовувати аргументацію для доказу, отримувати, оцінювати, передавати інформацію, розробляти, використовувати модель. Зрозуміло, що вони можуть тасуватися так, як нам потрібно. Більше того, їх варто представити, унаочнити у вигляді ось такого восьмикутника, в якому все є пов'язано зі всім. Чому це зручний спосіб представлення? Тому що коли вчитель планує собі найближчу тему, що він хоче у своїх учнів розвивати протягом цієї теми, він для себе бере цей шаблон і додає до нього різнокольорово, що в нього тут буде найважливіше, що в нього буде трошки менше, а чого взагалі може не бути. Що для цієї теми йому не цікаво, не важливо. Або навіть він може побудувати собі певну траєкторію, що ми починаємо з цього, переходимо на другий складник, починаємо з планування дослідження, виходимо на інтерпретацію даних, потім одразу переходимо до пояснень. Пояснень ми переходимо до отримання результатів оцінки передачі інформації. А потім, якщо треба, ми можемо у лютому вже повернутися до пояснень знову. Тож, такий спосіб ставлення є доволі зручним. Це дійсно напрацювання самих вчителів, які вони публікували в журналі Science Teacher, вчитель Science. І там це дійсно хороший спосіб. Тож, оцей той момент, який я хотів сказати про, що якщо вам треба тестуватися цього року, або просто для себе дивитися, як варто сформувати основні елементи. Звісно, в нас не 8. В нас природнича освітня галузь. Вона має значно більше складників. Ми бачимо, що це якраз розробляти дослідження, оцінювати інформацію, усвідомлювати різноманіття природи і класифікувати об'єкти і розв'язувати проблеми. Ми їх можемо собі взяти, ви бачите навіть на слайді, посилання на відповідну сторінку, на яку можна перейти, завантажити цю картинку, роздрукувати собі її в достатній кількості, потім для себе малювати. От я зараз починаю цю тему. В мене в цій темі планування дослідження майже не буде. Ми будемо говорити одразу про самі дослідження. Ну, так склалося, вона вже не перша тема. Ми вже це опрацювали раніше. Але нам це потрібно для того, щоб на базі цього дослідження прийти до класифікації, а ця класифікація дозволить нам розв'язати проблему. І ми собі малюємо ось таку ж саму траєкторію, як на попередньому слайді. І за рахунок цього ми маємо А. Красиво наочнене для будь-якого перевіряючого, для того, щоб при атестації це показати, захистити на презентації і так далі. І ми цим дійсно зручно працювати. Ну, принаймні, зручніше, ніж якщо є така стопа держстандарту, і десь там є той додаток 10, з який його важко підняти. Зрозуміло, що бажано пам'ятати і розшифровувати для себе, що там є. Кожному з цих пунктів, бо ми пам'ятаємо, що кожен з цих рядків – це ще декілька підпунктів відповідно до класів, відповідно до предметів. Але, знов таки, коли вчитель сидить і думає, а чим би ще додати до традиційної, або чим замінити традиційну ситуацію, коли ти йому розповідаєш, що вони кажуть, там ми це вже бачили вчора в того ютубера, це було показано так, а в того тіктокера це було показано інакше. Сенс нам зрозумілий. Давайте думати, де ми це застосуємо. І саме можна, коли це планується, дивитися, що саме зі змістового наповнення, на який елемент є. Що туди якраз доцільно, розумно додати, тому що держстандарт писали не для того, щоб мати формальний документ.
його, звісно, якось опрацювали і спробували втілити в модельні навчальні програми. Його дійсно опрацювали, його дійсно туди втілили, його туди розмістили. Але розмістили, коли самим методом вирізання склеювання. Інколи це може бути незручним в роботі. А для себе це варто мати таку красиву конструкцію. Навіть можна, коли переходиш до великої теми за новою програмою, дивишся, що там автори написали, і робиш одразу зв'язки за тим, що автори програми запропонували. Бачиш, далі виходиш на конкретні завдання. І від цього легше розбудовувати власні компетентно-орієнтовані завдання. Завтра, скажете ви, це ж дуже непросто робити. Непросто. Але досвід показує, що вчителі, які в цьому навчають, вони дуже хорошо можуть в цю ідею війти і написати. От я зараз цього літа проходила літня школа на базі Інституту педагогіки, де вчителі з усієї України брали участь в хорошому такому доволі тривалому навчанні, і вони створювали свої наближені до ідеології за компетентно орієнтовані завдання, вони їх створили доволі різними, але деякі з них були дуже-дуже далі. Не гірші за ті, що є в демках 15-го року ПІЗа. Тобто це, що ми, власно кажучи, і створюємо, перевертаючи великий науковий світ таким боком, щоб він був учням і зрозумілий, і цікавий. Але про те, як це зробити, як можна будувати більш самовмотивовану таку діяльність учнів для того, щоб вони краще засвоювали наукові дисципліни, це ми ще однією, можливо, на найближчої наступної розмови, про яку мені дійсно теж хочеться поговорити окремо. Матеріали, це, як відомо, знаходяться на відповідному сайті Інституту оцінювання якості освіти, там їх можна знайти. Деякі публікації вже є, Інститут педагогіки видавав, у нас є хороший дистанційний курс про природничу наукову грамотність. Він встиг за цей рік трошечки старішати, тому що 1 січня флеш перетворився на гарбуза, і тому ці інтерактивні моделі, на які ми посилаємося, там вони вже не існують як факт. Але ми ще будемо про інтерактивні моделі і електронну ПІЗу говорити ще неодноразово. І сьогодні ви поговорите ще раз, нагадую, не забудьте, не пропустіть о 6-й годині подивитися ще один виступ. Дивіться всі, вони всі цікаві, пані Вікторії і інших спікерів, але о 6-й обов'язково подивіться. І я вам дякую за те, що ви вислухали мою не дуже популярну думку, але вона теж має право на існування. Тож ми з вами зараз, якщо у вас немає до мене запитань, будемо закінчувати. Прошу ще раз вибачити мене за дещо не 100% вдалий стан здоров'я. Ну тут ніхто з нас в цьому не може бути впевненим. І я буду дуже радий, якщо у вас зі здоров'ям якраз все буде добре. Міцного здоров'я. Запитань я так от щось особливих не бачу. Тож я бажаю вам успіхів, бути компетентними, бути готовими відповісти на відповіді учнів, бо найбільш вдалі компетентні орієнтовані запитання ставлять найчастіше самі вони. І чим простіше запитання, тим важче на нього відповісти вчителю. Я сподіваюся, що у вас все буде добре. Дякую за увагу, успіхів, будьте уважні, слухайте добренько наступних спікерів. До побачення.